Доброго вечора, хто вімкнув телеканал «Галичина», неважливо, чи на Фейсбук, чи по телевізору. Програма щоп'ятнична о 19.15 «Між нами», ваша улюблена програма. 20 червня в цю неділю Україна відзначатиме зразу одночас дуже багато свят. Ну, по-перше, День Святої Трійці, по-друге, ми будемо вітати з професійним святом працівників медичної сфери, ну і будемо відзначати День Батька. Для України це доволі молоде свято, але дуже гарно. В цей день треба обов'язково подякувати татові за дароване життя, мудрі настанови та життєву підтримку. Ну і, звичайно, треба побажати своєму татусеві добра і щастя. Вихованням хлопця повинен займатися батько. Так думає гість, який сьогодні між нами. Сьогодні не один гість, сьогодні два гості між нами. Це батько і син, я їх залюбки представлю. Це керівники міського та обласного осередків Всеукраїнської асоціації Тейквондо ITF, або ITF, я не знаю, як правильно, але англійською ITF. Так? Сергій. Це батько Сергій Данищук, чорний пояс. Четвертий дан. Підготував більше 20 чемпіонів України та одного чемпіона Європи. І його син Андрій Данищук, який теж є багаторазовим чемпіоном міжнародних турнірів. Чорний пояс, четвертий дан, чемпіон Європи з тейквондо. І ну, так як було логічно сказано, що Сергій підготував одного чемпіона Європи. Це, я так розумію, єдиний чемпіон Європи чи ще є? Ще є один чемпіон Європи. Тобто вже двох, можна сказати сміливо, що двох чемпіонів Європи, а один син. Це дуже престижно, те, що ти сказала, що батько повинен виховувати сина. Ну, отже, почнемо, напевно, з цієї батьківської теми. Я, Андрій, сказала цитату вашу, так? Однак я з вами не зовсім погоджуюся, хочу навіть викликати вас на якусь таку певну суперечку. Я вважаю, якщо жінка виховує хлопчика одна, наприклад, так? Не в сліпій материнській любові, знаєте, як домашню кицьку, які підсовують мисочку з молочком і цьомкають в носик, а виховує його мудро, то я думаю, що через певний проміжок часу син, а також його дружина, подякують мамі за вірне виховання. Тому я не погоджуюсь, що справжнього мужчину може виховати тільки батько. Тому що кожна жінка поряд собою хоче сильного, надійного, впевненого, так, роботящого, звичайно, чоловіка. Якщо вона такого хоче, вона має змогу виховати такого для когось іншого. Тому я думаю, що від мами дуже багато залежить. Справжній мужчина якраз може виховатися мамою. І, до речі, що до дівчаток, то я теж вважаю, що саме отут навпаки буде. Тут може тато, знаєте, я зауважила, дуже багато у мене знайомих, і у них зростають маленькі дівчатка. Так от у чоловіків до них такі особливі відношення. І що найцікавіше, у донечок теж цікаве відношення. До мам вони так, мама, мама, а до тата так, татусю, знаєте, з такою хитринкою. І батько сприяє розвивати в цій дитині майбутню жінку. Вона стає хитрішою, знаєте, вона прагне бути красивою, бо тато, коли її похвалить, це не так, як мама. Тому я з вами не зовсім погоджуюсь, що справжнього чоловіка може виховати тільки батько. Ну, ви знаєте, дуже так цікаво, тому що особисто в мене, якщо взяти, то, напевно, все-таки батько відіграв роль. Я от на своєму прикладі так звик, і чому я так думаю? Тому що все-таки жінка, вона якусь таку перевагу більше надає так любити ту дитину, там її все їй давати, там захищати від різних таких проблем, щоб він, не дай Бог, десь не став там лишнє ще щось. Тобто, ну звичайно, є жінки різні. Я вірю, але моя думка, що це винятки, напевно. А ви винятки. Знаєте, я найчасто можу розрізнити жінку, яка виховує хлопця, а буває, що дівчина. Ну, поки мами, які виховують хлопців, вони такі більш жорсткіші. Вони так, знаєте? Так. І я думаю, що це вірно. А ну, мені цікаво просто, як ти можеш... А ну, мене хто виховує, тато чи мама? Мені просто цікаво, як ти можеш вичислити. Ну, Станіслав, по-перше, я знаю, що ти, ну, як кажуть, народ, мамин синочок, так? З повноцінної сім'ї. У тебе є і мама, і тато, і обоє впливають на твій розвиток. До речі, от вчені американські довели, що от інтелект діти передається від мами. Від мами, так. А від тата по більшій мірі генетичні захворювання. Ну, ми не Боже, будемо... я думаю, ти скажеш красу, а ну ладно. Ну, так. Ну, отже, я так зрозуміла, що, звичайно, на вибір вашої професії, на те, що ви пішли в такий серйозний спорт, звичайно, вплинув в першу чергу батько. Мама могла просто вас підтримувати, але саме тато вас привів в спортзал.
Розкажіть, будь ласка, як... До речі, давайте почнемо не з цього. Давайте, пане Сергію, почнемо з вас. Ви одружилися 26 років, так? Ну, приблизно. 26 років. І треба сказати нашим глядачам, що коли вам було 26, а Андрію було вже на той час 7 років, так? Андрій, у вас ще є сестричка, якій на той час було 5 років. Так. Відбулася, по великому рахунку, перша ваша зустріч. Тому що ви, Сергій, не біологічний тато для Андрія. 26 років. Це теж така велика дивина. Доволі молода людина. А тобі, Станіслав, скільки зараз? 25. 26. От, наприклад, уяви собі, що от через рік ти закохуєшся в жінку, у якої є двоє дітей. Можна любити жінку, можна з нею мати... Ну, я скажу, що це нормально, тому що мій батько також взяв... Ти про батька не кажеш, ти про себе скажеш? Ні, ну якщо... Чи міг би ти взяти на себе таку відповідальність? Абсолютно. Взяти... А чому ні? А чому ні? Ну, питання, чому ні? Тому... Ну, я в майбутньому можу зробити з нею ще дітей. Але якщо, в принципі, я кохаю цю жінку, в чому проблема з дітьми її взяти? Ну, тобто, мені здається, навпаки, це краще, тому що я завжди кажу, батько не той, хто... Ну, зробити дитину легко, а залишатися батьком – це зовсім інакше. Тобто, батько не той, хто зробив, а той, хто виховав. Ну, добре, на сьогоднішній день ти би міг взяти на себе відповідальність за двох дітей. Зараз? От, зараз. От зараз цей момент? Напевно, ні. Напевно, я не буду лукавити, але це я не міг би. Ну, тобто, я готовий взяти взагалі відповідальність, як в майбутньому, якщо ми говоримо. Але якщо чи зараз, на даний момент, напевно, ні. Ну, тобто, говорити можна багато, так? А ви, Сергій, на той час був дуже молодою людиною. Вам було 26 років. І я собі тільки можу уявити, наскільки це треба було закохатися в жінку, щоб не відмовлятися від неї, так? І стати великою підтримкою не тільки для неї, але і для її дітей. Як ви наважились взагалі на такий вчинок? Ну, я вже не пам'ятаю. Ні, ну, якось так сталося спонтанно. Ми якби разом працювали, так десь бачили. Пересікалася десь, може, там і заглядав. Ну і потім якось було свято, іменини. Я з квітами прийшов так, а так швиденько подарив, ніби каву, ну, подарував, випав каву, там мене просили, швиденько втік. Все. Ну, ви вже знали на той час, що у вашої коханої жінки є двоє дітей. Чи ви про це не знали? Ні, ну, я знав, що у неї є, звісно, діти, але... Ну, ніби то якби все починалося таке, якби кислегенький флірт, щось туди-сюди. Тобто це не було якихось таких планів на майбутнє, що я буду з цією жінкою. Планів не було. Тому я думаю, що то ніхто так не починає якісь плани на майбутнє. Зразу от я там починаю собі будувати. Ну, стосунки якось так розвивалися потихеньку, поступово. І один прекрасний момент я вдома мамі сказав, що от все, я йду з дому. Коротше. Оце теж цікавий момент. Знаєте, кожна мама, звичайно, яка вкладає все на душу і серце свою любов весь свій час, вона мріє про невістку. Ну, кожна мама, знаєте, вона мріє. І ваша мама, напевно, теж не очікувала, що ви в один прекрасний день прийдете і скажете, що виберете жінку з двома дітьми. Як ваша мама сприйняла цей вибір? Ну, правда, мама вже немає, мама вже давно немає з нами, але для неї це, скажімо так, був такий шок і удар. Вона така була в шоці, як, що там. Тобто мама з вами пішла на якийсь конфлікт? Чи конфлікту не було? Ні, так, конфлікту такого не було. Я просто сказав, що я йду і все. Знаєте, кажуть, якщо хочеш приручити жінку з дитиною, то в першу чергу треба пригорнути до себе її дитину. Як складалися ваші стосунки з дітьми? Ви це пам'ятаєте, чи ви це не можете пригадати? Ні, то це я пам'ятаю, чи не пам'ятаю. То, ну, якби не так вже і давно було, скажімо. Я пам'ятаю, вечором читав їм казочки. У мене там вдома були свої книжки такі, українські народні казки, якісь там книжки, я не пам'ятаю, як вони називаються. І вечором читав книжки, ми дивилися улюблені там фільми, тоді ще були ці відеомагнітофони з касетами, там «Один дома», перша частина, друга, отаке. Ну, в принципі, логічно було б, якщо ви тайквандисти, ви мали вирости на Ван Дамі. Бойовики, Ван Дам. Ну, це були ті... Це вже пізніше, так? Ні, це були ті касети, які у нас, ну, були вдома у дружини. Тобто, то, що було, то ми з дітьми дивилися, і, ну, дивилися то, що дітям цікаво.
Ну, я для них, якби отак, ну, ми гралися, там, дурачились. Тобто я, ну, не старався для них там якимось там бути там. Ну, ви хотіли скоріше стати другом, аніж батьком. Так, тобто, так. Ну, спочатку воно так і було, спочатку більше другом. Але оце самий момент, коли потрібно зрозуміти, що ти є друг, але повинна бути дисципліна. От де, ну, бо завжди, як так є, ти хочеш бути кращим для її дітей. Мама виходить, що строга, мама завжди кричить, а ти приходиш і, ну, Боже, не кричи на них, вони такі хороші. І діти тебе люблять, починають любити більше, аніж маму. В цьому випадку, ну, як у вас було? Мама у нас на дітей не кричала, тобто, ну, нормальні стосунки. І зараз там нема такого, що там, ну, мама хоче своїм авторитетом когось задушити. Ну, старається пояснити там те чи інше питання спірне, розказати, як то краще зробити. Так, ну, а тоді вони взагалі були діти, тобто мама їх там любила, над ними там тряслася. І виходило, що я якби прийшов в сім'ю, і, ну, тобто, якусь частину обов'язків я взяв на себе. Тобто облегшив її життя. Андрій не був балованою дитиною? Ну, але чесно, так от, не розвертаючись до нього. Тут нема чого розвертати. Та ні, вони, не, ну, вони були звичайними дітьми, тобто в них там не було гора іграшок, було там декілька іграшок, і, ну, тоді ще часи такі були, ну, десь там, може, починали, і скруті якісь там жили, не було так, як зараз, що вже всього багато і всього досить. Тобто, ну, починалося, так скажемо, не все так гладко. Та, звичайно, Сергій, знаєте, одне діло, коли ви приходите в гості, і там кілька хвилин проводите з дітьми, потім дітей відправляєте і залишаєтеся з коханою жінкою наодинці. Побули кілька годин і розійшлися. А тут, вже, коли вже у вас почалося спільне життя, дітям потрібно дуже багато уваги приділяти. Чи не був такий момент, коли ви розчарувалися, що діти почали вас вже дратувати своєю присутністю? Вони починають тоді більше уваги вимагати, бо вже вважають, що ви своя людина. А бачучи ваше таке відкрите серце до них, знаєте, діти вміють цим користатися. Чи не було у вас такого моменту, коли ви все-таки пожалкували, що зробили такий крок в своєму житті? Ну, ви знаєте, такого моменту не було. По-перше, ми, ну, з дружиною ми працювали на роботі, ми, грубо кажучи, там в 7 ранку виходили, робочий день до 7:15, і ми там додому приїжджали тролейбусом година 6:30. Діти приходили зі школи, там вони або бабусі були, або, ну, вдома уроки там вчили, ще щось. Ну, і ми приходили, звісно, там мама зразу на кухню готувати, я там з дітьми якісь уроки там вчити, ну, що там допомагати. Ну, початкові класи, воно легко, тому що все пам'ятаєш, все знаєш, вже в старших класах там алгебра, геометрія вже складніше. А так, по можливості, ну, разом вчили уроки, пам'ятаю, як ми вчили на годиннику. Ну, не такі це електронні, як у нас в студії зараз, а звичайні стрілка. І я їм пояснював, там 10 по 3, там 16, 15. То, ну, то було складно. Такі, бо пам'ятаю, що ми дуже довго мучилися. Десь там, може, і мама трошки почала нервуватися. Я кажу, ну, спокійно, ми вчимося. Добре, це такі згадки, Сергія. Андрій, а ви пам'ятаєте, коли до вас тато прийшов і коли ви вперше його назвали татом? Ви сприйняли Сергія як свого тата, який просто повернувся звідкись? Чи вам було зразу сказано, що це не ваш рідний тато? Так, це було мені зразу сказано. Ну, я сприйняв позитивно. У вас реально ще не було до мами щось? У мами з'явився чоловік. Ні. І тепер мама дуже багато часу буде віддавати йому. Ні, я зразу побачив, що тато мій вже хороша людина, це зразу було видно. Побачив по ставленню до нас. І ще раз кажу, все, що вдалося мені, в принципі, це його заслуга. Ну, але будемо відверті, діти зростають, вони, знаєте, навіть свої власні діти. У них у кожного свій характер. І вони, знаєте, б'ються, як кажуть, за місце під цим сонцем, наполягають на деякі речі. І не секрет, що дуже багато таких моментів буває, коли батьки і лають своїх дітей. І це нормальні речі, тому що йде певне якесь виховання, так? Притирка характерів. Ну, одне діло, коли тобі зауваження роблять рідні твої батьки. І то ти ображаєшся. А знаючи про те, що ось Сергій вам не рідний батько, ну, я так думаю, що Сергій робив зауваження, чи не робили, Сергій? Ви дітям робили зауваження взагалі, виховуючи їх? Як кожен батько, кожен мати батько, ну, якісь зауваження робила, щоб там, ну, кричати, чи там
піднімати на дитину руку, чи ж такого не було. Ну. Андрій, як ви сприймали такі зауваження? Ну, пригадайте, так добре. Ви ображалися на такі моменти взагалі? Ну, як то кажуть, на перших порах так. На перших порах було. Були образи. Було, але з часом... А ви комусь вже... скаржилися, от коли ви так ображалися на тата? Кому скаржитися в такій ситуації? Ну, мамі, хіба сестрі. Хіба мамі. От, а, ну, кажу, такий був період, але потім я вже це почав сприймати нормально. А якщо вже підхопити цю тему, мені просто навпаки цікавіше. Перехідний вік, якраз той момент, коли хлопці, от ми всі такі в цей час неконтрольовані, так, юнацький так. Максималізм грає, так. Емоції теж бурлять. Відповідно, десь гаряче було слово сказано, про яке жаліється зараз? Чесно, не пам'ятаю, щоб щось таке було гаряче. Були всякі різні такі моменти, але я би не сказав, що це було щось в такій грубій формі. Тому я думаю, що ну так як і у всіх дітей, перехідний вік він був складний. У мене він відображався найбільше в тому, що я хотів залишити заняття тайквондо в цьому віці. От я пам'ятаю, 15 або 16 років мені було. От оцей період. І тоді якраз дуже великий був вплив тата. Він сказав, він взяв мене за руку, сказав: ні, ти йдеш на тренування. І все. І вже далі дороги в мене назад не було. Після цього. Ось такий був момент. Я так розумію, що у вас дуже такі тісні, хороші стосунки між сином і батьком. Сергій, а у вас точнісінько такі самі стосунки і з дочкою? Чи до дівчинки ви якось? Ну, розумієте, просто ми більше з Андрієм якби спілкуємося, ми більше разом. Ми їздимо на турніри, на змагання, ми разом на тренуваннях, ми разом на атестаціях. Тобто, ну, складається так, що більше часу, якби, ну, навіть не хотячи, я провожу з Андрієм. З дочкою ми пересікаємося тільки там, ну, в обід, вечором, там, коли приїжджає з тренування, або колись там, ну, десь треба її відвести чи щось допомогти. Але це не означає, що я більше люблю там, якби Андрія. Ну, кажу, у нас більше такі, по-перше, він чоловік, мені легше з ним спілкуватися. Але так само люблю Марічку, тому що, ну. Ви знаєте, Андрій, вам дуже пощастило в житті, по великому рахунку. Ви взагалі свого біологічного батька коли-небудь бачили? Звичайно. Бачили? Звичайно. Ви з ним спілкувалися, так? Звичайно. Ви знайомі між собою. А взагалі стосунки не підтримуєте чи підтримуєте? На першому періоді, коли я ще був менший, підтримувала. Ще коли я був менший. Угу. Це десь було до років 10-11, ось так. А потім вже якось, ну так... Уже Сергій на той час був у вас, фактично, так? Так, фактично в мене вже в той момент був тато, якому я повністю довіряв. І, в принципі, якось так воно далі пішло. Тобто я вже більше дороги назад, я вже кажу, я вже не мав. І воно вже так пішло. Ви знаєте, дуже часто так буває, що рідний батько, по великому рахунку, навіть якщо він і живе, а може і навіть якщо і не живе, настільки стосунки розриваються, і діти знають, що батько десь існує, так? Але по великому рахунку вони його просто поряд не мають. Ніяк, ні духовно, ні матеріальної підтримки немає. І зараз дуже багато таких сімей. Є в нас в Івано-Франківської такі сім'ї, де тільки татусі виховують, і не по одній дитині, а по кілька. Можливо, ну, слухай, ну це одиниці. Одиниці випадків, коли тато виховує дітей окремо від мами. Здебільшого це мами-одиначки, як ми знаємо. І якщо... Ну, можливо, ти мої думки не питаєш, і тобі не цікаво, але я, скажімо, ну, не поважаю батьків, чоловіків, які залишають свою сім'ю, як би воно не було. З яких причин, теж не можу зрозуміти, чому так сталося. Ви знаєте, чому у вас так сталося? Що я вас повністю батько... вас підтримую. Ну, причини такі, як то кажуть, стандартні, напевно, для багатьох розлучень – це алкоголізм. Тому отаке було. От, ну і... Як то кажуть. Тобто мама зробила вибір, вона зробила вибір, і я думаю, що цей вибір є правильним, як показала практика. От, тому я ще раз кажу. Я, напевно, теж дякую своєму татові, який був біологічний, але батько, який зараз є, це людина, яка фактично з мене зліпила, зробила того, ким я виріс на даний момент. Ну, по великому рахунку, Андрій, і ви вплинули на свого тата. Тому що, я так наскільки я зрозуміла, Сергій, що ви в дитинстві дуже мріяли займатися різними бойовими видами спорту, так? Але так складалися обставини, що ви не могли цього зробити. У вас зростав молодший брат, так?
І ви змушені були вільний весь час віддавати йому. Ну, скажімо так, не вільний час, а час після уроків. Тому що я приходив, брат в садочок не ходив, я приходив зі школи швиденько і там з братом сидів, там слідкував, щоб він щось там не натворив, ще щось. В той час, коли батьки були на роботі. Тоді були такі часи, Радянський Союз, що працювали всі, там не було так, що хтось не працює. Якщо ти не працюєш, значить ти то не ядеш або, ну, отак. В той час, коли ваші однолітки ходили на різні секції спортивні, так? Ви змушені були бути такою, ну, маленькою нянькою. Ну, так, для свого мене брата. Не було обмежень, там, щоб я там не міг гуляти або ще щось. Ну, я, мене було все, ну, все класно, нормально, але от на рахунок секції після школи, то якби я, ну, не міг ходити, тому що мій вільний час був зайнятий з братом. Ну от, і так виходить, що Андрій, привівши вас в спортивну залу, ваш тато раптом починає разом з вами теж займатися. Так, все вірно. І ви починаєте паралельно займатися тайквондо. Це було, я пам'ятаю цей день як сьогодні, це було в моїй рідній школі, в Горницькій школі. Прийшов тренер, приїхав з Кореї, майстер Хобан Сік, на наші тренування. І зайшов в клас, він ще добре навіть по-російськи не говорив. Там йому допомагали з перекладачем. І він каже, що запрошую всіх на секцію тайквондо. Ну і всі хлопці, які були в класі, всі підняли руку. Ми всі йдемо, всі там. На перше тренування прийшло, ну, може, півшколи, щоб не збрехати. Він отак зайшов, просто весь спортзал, не було навіть де зайти. Ну, на друге вже було 30 чоловік, вже набагато менше, а так, йшло, і лишився я один в тій школі. Потім з бажаючих, бо тато так водив дуже мене чітко, все, графіку ми дотримувалися, ні одного тренування не пропускали. Ну, я переб'ю, то що і Марічка тоді займалася. І сестра тоді почала теж займатися, так. А чому ви так хотіли, щоб займався він? Чому я так хотів? Ну, по-перше, я пробував сам тренувати. Тому що, ну, в мене був якби досвід там в бойових мистецтвах. І рукопашний бій, тому що я служив у внутрішніх військах. Але, ну, і пробував щось навчити, тому що десь там в школі, де хтось, ну, там штовхнув, ще щось, ну, хлопець має... Ну, для самозахисту. Так, для самозахисту. Ну, але самому не виходить, тому що якщо у тебе сьогодні є час, ти займаєшся з дитиною. Завтра у тебе не буде часу, або ти змучений. І ці всі пропуски, воно негативно впливає на графік. Нема графіку. А коли вже є конкретно тренер, тоді вже є графік і... Все йде. І є чітка система. Так. І так, я кажу, і так ми почали, потім перевів нас тренер в центральну школу міста. І ходив я на тренування, я не пам'ятаю, це вже було десь більше року. І тоді він каже моєму тату, він постійно сидів на лавочці. І на всіх тренуваннях сидів на лавочці і дивився. Всі тренування, навіть там щось поправляв, показував, там каже, ти там не так б'єш, ти там то, там все. І тренер каже, то що ти сидиш? Каже, то вставай, ходи займатися з нами. Я з тебе зроблю тренера, каже, бо мені там ще, каже, 2 роки лишилось, каже, я вже їду в Корею, каже, мені треба когось лишити, щоб це, ну, всі молодші, каже, треба когось старшого. Ну і все, і тато так почав, зразу чорний пояс, ну, не зразу, він пройшов етап, отримав чорний пояс, перший дан, і почав тренувати. А я, якби, почав вже потім допомагати тренувати. От така. І на сьогоднішній день ви очолюєте осередок і обласний, і міський. Тобто все так. У ваших руках. На сьогоднішній день нараховується дуже багато молодих людей. Діток у вас дуже багато, так? Тобто сьогодні для багатьох дітей, я так розумію, ви не просто тренери, але і ще і величезний такий батьківський авторитет. Тому що я переконана, що серед ваших вихованців є дуже багато дітей, у яких немає батьків. Ну, так, є. Ну, більшість багато є. Так що батьки за кордоном, а вихованням займаються там дідусь, бабуся. Є багато, як казати, мати-одиначка, і тяжко справляти. Ну, є хлопці з різними характерами. Деколи навіть ці батьки, ці мами просять, ну, ви там давайте, може, якось трошки деколи там поставте на місце, будьте трошки такі строгіше. Тому що дитина вас, якби бачу, до вас тягнеться, ну, слухається, ви для неї є авторитетом. Але це так якось, знаєте, перекинути відповідальність. Тут на тренуванні поставити його на місце, потім прийде додому, і вона його буде далі там балувати. І, ну, і, в принципі, вона ж потім буде відноситись так до нього, як і я. Тільки боятися тренера, ну, тренера назад додому не забереш. Ну, то тренера не забереш.
Ну, я розумію цих мам, тому що їм тяжко, не справляються. Ну, є такі моменти, що от просто хлопчик не буде слухатися жінку і все. Потрібен мужчина, який там може пояснити, розказати. Тут не в дитині проблема. А ви знаєте, до речі, що сьогодні у світі є такий політичний рух, називається він маскулізм. І в нього входять як чоловіки, так і жінки, які борються за рівні права чоловіків з жінками. Є феміністки, які борються за праві це. Виявляється, вони навіть одне одного і не сприймають. І ось вони вважають, що чоловікам не обов'язково бути сильними, не обов'язково бути з м'язами, не обов'язково там бити цвяхи, не обов'язково бути в армії, що вони мають право так само, як і жінки, і на слабкість, на те, щоб заплакати, якщо боляче. Завжди кажуть, хлопчику треба стримуватися, бути так, десь там сльози. Ти ж мужчина? Ні, не можна так казати. Він людина, і він теж має право на біль і на сльози. Крім того, це дуже сильно починає навіть у зовнішньому вигляді відображатися. Тому що завжди чоловіки в стриманих, навіть сьогодні, подивіться, як ви одягнуті, як і одягнута я, так? Ну, ти просто не бачила мене під низом, мене теж кольоровий. Ну, це бачиш, ти це скриваєш. А тепер це можна якби виносити на загал. Тобто, от такий от рух сьогодні, де коли чоловіки, і от ми, до речі, Станіслав, з тобою говорили про це, що от Гуччі навіть минулому сезоні, осінню, випустив цілу колекцію одягу, суконь для чоловіків, І сказали, ну якщо чоловік хоче носити, чому він не може? Чому це вважається, що це тільки жіночий гардероб? Чому брюки, там, красівки жінки можуть носити, а чоловіки не можуть? І собі, знаєте, так собі думаєш, можливо, в цьому щось і є. Ну дійсно, а чому чоловік не може заплакати? Знаєте, це не так, як за радянські часи. Хто міг з дому щось ніс? І поличку треба було зробити, там дістати цю дощечку або цвяха, було надто складно. А була можливість принести з дому, і ти приносив там, і от чоловіки вечором додому повертаючись, і ще щось доробляли, побутові якісь речі. На сьогоднішній день такої потреби вже немає. Суспільство змінюється, наш спосіб життя змінюється. І для того, щоб у вас опинилася поличка на стіні, сьогодні просто варто поїхати в якийсь магазин, купити її, найняти навіть людину, яка це вміє робити, дати їй можливість заробити, і вона приб'є прекрасно цю поличку. Не так кривобоку, знаєш, вся сім'я присутня, кажіть право, вліво, знаєш. Тобто дуже багато таких от побутових речей зараз з чоловіка знімається, і чоловіки, розумієте, починають більше уваги приділяти своїй зовнішності. От подивіться у барбершопах, скільки зараз чоловіків от вечором сидять. Ось так, от, як Станіслав, з своєю бородою, розумієте? Раніше чоловіки самі брилися, а тепер вони, ну для чого це робити, як є такі прекрасні салони, де це зроблять набагато краще, ніж він. От я просто, до чого я веду? Чи не зменшується кількість бажаючих хлопчиків сьогодні займатися такими серйозними чоловічими видами спорту? Ви знаєте, є зараз багато і таких дітей, і про яких ви говорите, ми це замічаємо, таку тенденцію. Але вона присутня у всіх видах спорту. І в футболі зараз, якщо подивитися, оці всі наколки, оці всі зачіски, які вони змінюють раз в день. Тобто це все, ну, воно, чи воно, іменно це є така в нашому часі прояв, ну, може це така сучасність зараз, може є. Сентиментальність у чоловіків, ну, не знаю, вона має, напевно, проявлятися в моєму розумінні. Це, якщо там дивишся якийсь фільм, там, тобі там сподобалось, там, якийсь там момент такий, там, так далі. Тоді так, а які від чогось там такі вже бути, ну, тобто, в моєму розумінні, ще раз кажу, що цим має займатися, коли є батько і коли він правильні якісь цінності закладає тій дитині, що вона розуміє, що все-таки чоловік має мати якесь таке своє бачення, свою думку, вміти її відстоювати. Тобто, коли чоловік володіє цими якостями, нехай буде не в спорті, там, що він там чи дуже сильно фізично розвинений, але хоча б там, може, де в інших проявах, чи в науці, чи ще десь, він має це вміти показувати. Тобто, у мене таке бачення. Ви розумієте, ми от жінки, ми от дійсно дуже багато самі собі заперечуємо. Коли твого сина там, чи внука, хтось в школі ображає, бабуся там, мама зразу летить до школи, щоб захистити цю дитину, замість того, щоб сказати, умій за себе постояти,
так? Або не йди на конфлікт, якщо ти не вмієш за себе постояти, так? Мама біжить його захищати. Дитина, відповідно, таким чином звикає до такої ситуації. І потім, одружившись, він все теж скидає на свою дружину. А кожна жінка, я знову ж таки повторюсь, хоче перед собою бачити сильного і надійного чоловіка. Тому мені здається, що на вас сьогодні, на тренерів таких видів спорту, чоловічих, все-таки покладається більша місія, аніж просто їх навчити і зробити хорошими чемпіонами, спортсменами. Що ви повинні сьогодні виховувати справжнього чоловіка, який не буде уникати захищати кордони України, який не пройде повз жінки, яку хтось ображає на вулиці, тому що це не мої проблеми, вона там з кимось вирішує питання, і я пройду повз. А чоловік, який завжди перший кинеться на допомогу дитині або дружині, або навіть чужій людині. Ну, слухай, дивись, мені одразу задала таке, навіть я послухав тебе, ти сказала, ситуація, коли йде чоловік повз пару, яка там чи свариться, окей, без рукоприкладства, так? Як в цій ситуації поступати? Бо мені... Я знаю, як треба поступати. Потрібно просто підійти і запитатися до цієї жінки. Вам допомога потрібна, тому що не завжди до жінки на вулиці тільки своя там, якийсь свій хлопець пристає. Просто підійти, спокійно спитатися, вам допомога потрібна. Якщо вони між собою вияснюють якісь питання, вона скаже ні. Але це все ж таки якесь вторгнення в особистий простір цієї пари. Ти ж просто запитаєшся, ти ж не додому до них пішов, так? Це відбувається на вулиці. Так, і ситуації бувають різні, так. Чому я це все кажу? Тому що, пане Сергію, я вже кілька разів хотіла допитатися вас, ви завжди уникаєте цих речей, але ви сьогодні знову прийшли в курогород з коротким рукавом сорочці, і мені знову кидається в очі шрам на вашій руці. І я знаю, що цей шрам ви заробили не рубаючи дрова, так? А в якійсь серйозній потасовці. Що це таке було? Ви були зачинщиком чи ви когось захищали? Ну, то тяжко назвати потасовкою, то я просто вертався з дружиною додому. Я провів свої тренування, мав їхати сам ще тренуватись, тому що я їздив в один зал, де я тренувався з старшими спортсменами, з провідними спортсменами, тому що, щоб самому бути тренером, треба, ну, мати якусь базу і постійно навчатися. От, і так сталося, що в той вечір я вирішив не поїхати, позвонив дружині. Я її забрав з роботи, ми поїхали, там купили короба, мали зробити святкову вечерю. І заїхали ще до дружини, там до мами, ну, поговорили таке, посиділи і верталися додому. Тут не було так пізно, було, якщо я не помиляюсь, десь година 19:00 вечором зимою, але погода така була, темно, ну, взагалі нічого не видно. Ну, і ми їдемо машиною, бачу там на вулиці, вуличка така, ну, погано освітлена, одних з бокових в угорниках, і якісь незрозумілі рухи, там, щось там незрозуміле. Я ближче під'їхав, включив фари, дальнє світло, бачу, що, ну, дві постаті стоять і хтось лежить на землі. Я так ще ближче під'їхав, починаю сигналити, бачу, то реакції ніякої. Вони просто якби заступили своїми там тілами і нічого не видно. Ну, там вже якось так я просто на автоматі. Як дружина вже потім каже, ти як мисливський пес, каже, ти ще їхав в машині, але ти вже був там. Ну, я вийшов з машини, бачу два якихось мужика і жінка на землі. Ну, почалось якісь там... Тому там ні розбов, нічого такого не було. Просто один побіг, вони почали розбігатися. Один побіг в один бік вуличку, другий в іншу. Ну, я, звісно, тобто вони злякалися, коли побачили вас? Що... Так, вони вже просто, ну, вони не злякались конкретно мене, вони просто побачили, що я вже не, ну, тобто, то, що вони хотіли зробити, вони вже цього не зроблять. Ну, і вони почали розбігатися. Я чомусь не знаю, чому побіг за більше. Тобто це якесь було, ну, скажімо так, фізичне насильство над жінкою, так, хотіли зґвалтування, можливо, мало відбути? Там швидше не зґвалтування, бо то була зима, там просто була норкова шуба, якась сумка. Крадіжка. Так, хотіли, але, ну, як вже потім пізніше виявилось, там був і забій грудної клітки у цієї жінки, тобто там її добре, скажімо так, дали, і пробувала щось її там душити, а вона на автоматі сумку так до себе прижала, тобто, ну, вона більше страху, знаєте, не щоб її віддати, а вона так, ну,
я побіг той, що не знаю чому, побіг за тим, який більший, здоровіший. І це була помилка, тому що я вже, ну, потім знаю, тепер знаю, в таких ситуаціях не треба бігти. Просто якщо ти бачиш, що все спокійно, тоді, ну, я просто побіг, догнав, почав бити руками. Він, ну, людина до мене розвернулася, і коли я його бив руками, в нього був ніж, і мене почав бити ножом. Перших там два удари я, ну, зрозумів, щось, ну, що щось не так, щось не то. І добре було те, що були якісь навики в бойових мистецтвах. Тобто в манавщині бити руками, і руки автоматично повертаються до голови. І коли я повертав руки, тобто удар мав бути в серце. Тобто руки були тут, і попадає ніж. Через три батники, ну, холодно було, зима, там у мене було там два батники, ще щось. Порізи були такі тоненькі, як лезо, знаєте, би так завжди щеркнув. Настільки був гострий ніж, і, напевно, він був, ну, не широкий, а тонкий. Тобто то були люди, які... Професіонали свої справи. Ну, так, які вже не раз це робили. І, кажу, ну, мене просто, кажу, мене врятувало те, що руки верталися сюди і попали не в серце, а попали в руку, розпороли м'ясо до кістки. Ну, я, коли відчув щось не то, я просто розвернувся через спину, розірвав якби дистанцію між нами. Він побачив, що я вже зупинився. І... Мені одразу просто, знаєш, така прийшло до голови думка, чому в школі, ну, не будемо казати, не викладають бойових мистецтв. Це окей, це індивідуально. Але чому не навчають безпеки такої для дітей, як поступати в таких ситуаціях? От ви сказали, що краще не бігти за нападником, який тікає від вас. Ну, що жінці, життя повинно бути дорожче, ніж її гроші, ніж її сумка. От мені, ну, чому батьки навіть не навчають оцих елементарних речей? Ну, ніхто не розраховує, що в тебе в житті може статися така ситуація. Я теж ніколи не розраховував, що таке може бути. Моя помилка була, що я, ну, не міг якби передбачити, що в людини є ніж. У мене просто, ну, не було таких ситуацій, що мене хтось б'є ножами, чесно. Хоча ми там служили в армії, там у нас був рукопашний бій, у нас були тренування постійно, і, там, і від автомата, там, як звільнятися, забирати, і від ножів. Але в таких реальних ситуаціях... Але ми знаємо, життя і це зовсім різні речі. Де є емоції, грають, де є справжня ситуація. Ніхто не буде навчений підготовити до конкретної ситуації. Ніч, вулиця, темно, ти ніколи не будеш готовий до цього. Ну, готуватися завжди потрібно. Дай Боже, щоб цього ніколи не відбувалося. Але просто мені здається, що наше суспільство, вони, ну, дуже, навіть не знаю, як сказати, або пасивне, або дуже безпечне. Пасивне. Дуже безпечне. З нами ніколи нічого не трапиться. Так. Ну, наразі, Андрій, вам дуже пощастило з таким татом, бачите, який вміє захистити навіть чужу людину, небайдужий. Тому я так розумію, що вас в такому руслі виховували. А незабаром, ну, не зовсім незабаром, але через деякий час і ви станете татом. Не знаю, хто у вас там буде, хлопчик чи дівчинка, але я переконана в одному, що ви будете справжнім батьком, тому що вам вже закладено бути відповідальним, сильним і надійним. А для сім'ї це дуже важливо. Дякую. Ну, ми щиро дякуємо за те, що ви до нас сьогодні прийшли. У вас доволі цікава така, як на мене, доля і стосунки, просто такі доволі цікаві. Я бажаю вам великого батьківського щастя, пане Сергію. Вам, Андрій, теж на майбутнє, але... Дякую. І, звичайно, великих перемог. І великих перемог, тому що ви тренери, і для вас, ваші вихованці, це дуже важливо. І тому, звичайно, ми вам бажаємо, і щоб ви виховували справжніх чоловіків, які не будуть боятися, будуть захищати не тільки своїх жінок, але й чужих. Ну, якщо дівчатка ходять, нехай теж вміють захищати своїх чоловіків, які бояться вже тоді. Наразі наша програма підходить до завершення. І прощаючись з вами, шановні глядачі, забігаючи наперед, ми хочемо вас привітати зі всіма святами, які ми будемо відзначати в неділю. Я дозволю собі нагадати ці свята. Це День Святої Трійці, День працівників медичних, ну і День батька. Якщо ваші батьки, татусі ваші, живі, неодмінно їх привітайте. Від щиро серця всім бажаємо добра, гарного вечора і прощаємося з вами до наступної п'ятниці, так? Так. До зустрічі!